Компанія «Рестайлінг» стала кращою в номінації «Автосервіс» та отримала звання народного бренду 2016. Автоцентр був заснований майже 10 років тому і одним з перших професійно почав займатися автомобільним стайлінгом. Ми надаємо такі послуги, як тонування автомобіля, поклейка захисних і декоративних плівок, полірування автомобіля, хімчистка салону. Для нас це перемога, в першу чергу, це є стимулом для покращення надання послуг і обслуговування наших цінних клієнтів. Визнання людей, каже Любомир Кавацький, найкраща оцінка роботи компанії, яка і далі планує тримати високу планку якості послуг та професіоналізму. Ваші голоса – це є саме гарантом довіри для нас. Так. І в нас перспективи є багато цікавих і нових ідей. І я думаю, завітавши до нас, ви можете про це дізнатися і будете цим задоволені. Раді бачити в нашому автоцентрі «Рестайлінг».